У Києві не встигнуть збудувати і здати близько 20 готелів, призначених для розміщення уболівальників, які приїдуть на Євро-2012. Прогнози чиновників та гравців ринку різняться. В основному через те, що рахують по-різному. Ми готові по кількості, але вряд ли можна сказати, що ми готові по якості. Тому що ті, наприклад, якщо взяти в розрізі Київ, да, коли потрібно підготувати 7300 номерів, це не тільки Київ, це ще плюс там двухчасовая доступность, да, вот, то мы имеем на самом деле не так все хорошо, мы действительно по общему количеству мы подходим. За кількістю у столиці переважають тризіркові номери. Дефіцит – 5- і 4-зіркові готелі. У Львові немає проблем у сегменті 3- та 4-х зірок. А Донецьк та Харків усе ще добудовують готельні заклади. Нельзя сказати, що навіть якщо достроються, да, от ті об'єкти, які зараз в процесі, вони не обезпечать нам той показатель, який від нас чекають. Надолужити дефіцит можна через реставрацію старих готельних комплексів. Однак після оновлення вони зможуть додати собі лише одну зірочку. Одним із найдійсніших виходів даної ситуації є реконструкція существуючих гостиниць в Україні. Вже по такому путі йдуть многі наші отечественні сети. Всі українські готелі до 1 січня наступного року повинні підтвердити свою зірковість.